Справді, присутність реформи – це не проблема. От реформа – це проблема. Особливо так, як вони в нас провадилися всі ці роки, давайте там пригадаємо, скажімо, раптово змінили 5-бальну систему на 12-бальну в школі, раптово змінили 10-річку на 12-річку, 12-річку на 11-річку. От мене запитання до пана Полянського, можливо, інші, шановні, хтось зможе допомогти, скільки грошей було даремно витрачено на друк по 100 разів підручників через зміну програми, через ці ось спроби глобально реформувати нашу освіту? Я думаю, що це були такі кошти, які можна було витратити на обладнання класів для профільної освіти нарешті. Тому що профільну освіту запровадили ще в 2000 році, а класів нормальних фізики, хімії, біології в школах досі немає. Їх можна було витратити на підвищення вчителям, даруйте, що така банальність, але насправді підвищення зарплат вчителів – це дійсно те, що сьогодні дозволило б говорити про підвищення якості середньої освіти. А якщо ми там говоримо про якісь такі речі, ніби автономія в університетах, це не реформа. Дати університету можливість самому вирішувати свої якісь там внутрішні речі – це не реформа, це нормально. Головне – надавати Міністерству освіти втручатися в цей процес. Тому що сподіватися, що Міністерство освіти може реформувати освіту – це приблизно як сподіватися, що твої тургани на кухні самі себе потруять. Це просто нереально. Дякую.